що забезпечення медикаментами – це є багатогранний процес, зокрема, тісно пов'язаний з закупівлями. Медики, які адмініструють заклади охорони здоров'я, вже на собі відчули всі складнощі цього процесу, який був. Скажімо, сьогодні ми входимо в нову хвилю, і частина закладів охорони здоров'я не змогли в достатній кількості закупити медикаменти, оскільки уряд змінив правила закупівлі там стендерних спрощених процедур. Там була ціла така динамічна історія впродовж останніх півроку. Це про те, що говорив пан Василь, так, коли бюрократичні процедури... новий перелік був прийнятий всередині вересня, якщо не помиляюсь, з 18 вересня медикаментів, а процедури мають певний етап, вони не можуть відбутись швидко. І це очевидно, що прямо впливає на забезпечення кожного пацієнта, який потрапив в відділення і потребує невідкладної допомоги. Тим не менше, я не виключаю, а особливо розслідування журналістів, ваших колег довели масу зловживань, які відбувались, починаючи з березня 2020 року, на жаль, до сьогодні, в тому числі при проведенні процедур, коли закупляють там, наприклад, боксерські аксесуари по 13 тисяч гривень під так звані коронавірусні бюджети і виділені гроші. Тобто це також мало місце і про це не можна мовчати. Тим не менше, нешвидкі рішення уряду безпосередньо впливають на роботу закладів охорони здоров'я на місцях.